Франція – країна, де народились Діор і Шанель, де Airbus будує найбільші літаки у світі, де Нобелівські премії не рідкість, а футбольна збірна входить до топ-5 найсильніших у світі. Країна таланту, ідей, стилю і великих амбіцій. Одна із найбільших економік планети із ВВП понад 3,5 трильйони доларів. Третя у Європі після Німеччини та Великобританії. Але є й інша сторона Франції, звідки виїжджають підприємці і інвестори через податковий тиск, де навіть найбагатший європеєць Бернар Арно у 2012 році шукав податковий притулок у Бельгії після запровадження 75% податку на найвищі доходи. Франція із високим рівнем добробуту, близько 51 тисячі доларів ВВП на людину, усе ж помітно поступається своїм сусідам – Німеччині, Великобританії, Бельгії, Нідерландам та Швейцарії. Франція побудувала одну з найщедріших соціальних моделей у світі і з часом стала її заручницею. Понад 31% ВВП щороку, найбільше серед країн ЄС, йде на медицину, пенсії, субсидії, підтримку сімей, безробітних мігрантів. Держава гарантує майже все, але за це доводиться платити високими податками на працю, втратою конкурентоспроможності, відтоком інвестицій і кадрів. Це не випадковість і не одна помилка. Це результат десятиліть політичних рішень і суспільних очікувань. Від де Голля, який заклав фундамент соціальної республіки, до Міттерана, за якого систему розширили до меж витривалості. Кожен наступний уряд додавав нові зобов'язання, не переглядаючи старі. За Саркозі та Макрона стало очевидно, у Франції формально рішення ухвалює парламент, але реальне вето належить вулиці. Протести визначають межі можливого. Держава застрягла між необхідністю змін і політичною ціною цих змін. З одного боку, 68 мільйонів громадян, для яких скорочення гарантій означає злам соціального контракту. З іншого – бізнес і платники податків, які дедалі менше вірять, що система здатна фінансувати власні обіцянки. Франція не є провалом. Вона логічний результат еволюції моделі без механізму самообмеження. Очікування, народжені соціальною державою, стали політичним табу. Тож як країна із величезною історією та потенціалом опинилася у точці, де система, створена для добробуту, втратила простір для маневру? Будь-яка спроба реформ сприймається як демонтаж моделі. І чи здатна Франція вибратися із пекельного кола соціал-популізму, де економіка потребує газу, а політика постійно тисне на гальма? Друзі, у нас є амбітна мета – досягнути 200 тисяч підписників на каналі до кінця 2026 року. Ви можете тривалий час нас дивитися і навіть не підозрювати, що не підписалися. Підпишіться на наш канал і розкажіть про нього родичам та друзям. А також поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут. Адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. Повоєнна Франція була країною, яка стояла на руїнах. Майже чверть житлового фонду, понад 2 мільйони будівель, були знищені або серйозно пошкоджені. Промисловість працювала на половині довоєнних потужностей. Інфляція на рівні 50% із 1945 по 1948 роки з'їдала заощадження. У 1945 році французи жили у відчутті хаосу і невизначеності. І саме у цей момент на сцену повертається Шарль де Голь. Військовий генерал, лідер вільної Франції та символ національного спротиву під час Другої світової війни, який після поразки Франції у 1940 році очолив французький опір. Де Голь розумів, що після війни потрібно відновити не лише економіку, а й довіру до держави, втраченої після поразки 1940 року, колаборацією режиму Віші
адміністративним хаосом і нездатністю захистити громадян у момент національної катастрофи. Для цього він запропонував новий суспільний договір, у якому держава стане гарантом стабільності і захисту. Саме тому восени 1945 року він запускає проєкт, який назавжди змінить французьку політичну культуру. Sécurité sociale. Це була тиха революція, без барикад, без крові, без громадянських воєн. Система соціального страхування охоплювала медицину, пенсії, підтримки сімей та страхування від нещасних випадків на виробництві. На той момент Франція стала однією з найамбітніших соціальних держав Західної Європи, запровадивши одну з найширших систем захисту від соціальних ризиків. Уже наприкінці 1940-х років витрати на Sécurité sociale досягнули близько 8% ВВП, що означало різкий стрибок у порівнянні із довоєнним періодом. У 1938 році було 0,9%, що значно випередило навіть Велику Британію. Франція поставила перед собою завдання зробити соціальну безпеку не привілеєм, а нормою. Економіка почала зростати, і французька впевненість у силі держави укріплювалась. 1950-х до кінця 70-х років у Франції називають 30 славними роками. Саме тоді сформувалася сучасна французька економіка. Країна швидко зростала. ВВП щороку додавав у середньому 5-6%. Безробіття трималося на дуже низькому рівні – 2%, а продуктивність праці між 1938 і 1973 роками зросла майже у 4,5 рази. Франція активно відбудовувалася, бурхливо розвивався будівельний сектор, створювалися нові робочі місця, модернізувалася промисловість. Добробут населення зростав разом з економікою. Лише за 1960-ті роки заробітна плата підвищилася приблизно на 120%. Усе це створило відчуття, що країна знайшла ідеальний баланс між ринком та державою. До 1980-го Франція стала однією з найбагатших країн світу. Її частка у світовому ВВП досягла 6,1%, а населення зростало швидше, ніж у більшості європейських сусідів. Щорічно на 0,9% порівняно із 0,7% в Італії і 2,3% в інших сусідів. Проблема полягала в тому, що цей успіх формував не лише добробут, а й ілюзію нескінченного процвітання. Французи звикли, що держава може гарантувати все – від стабільного зростання до високої зарплати. На той час близько 590 французьких франків на місяць. Це орієнтовно 90 євро у перерахунку. І низького пенсійного віку у 65 років, що згодом закріпилося у масовій свідомості. За даними загальнонаціонального опитування Harris Interactive для Layson Socials, 90% французів визнають існування французької соціальної моделі. 86% вважають її важливою частиною національної ідентичності, а 82% декларують особисту прихильність до неї. Поступово народжувалась культура, у якій соціальна держава з обмеженого механізму підтримки перетворилась на основу національної ідентичності. Криза 1970-х цю ілюзію зруйнувала. Залежна на 80% від імпортованої енергії Франція виявилася не готовою до нафтових шоків 1973-го. Арабо-ізраїльська війна судного дня та 1979 року, Іранська революція, що різко підняли витрати на енергію. Загальний імпорт Франції зріс із приблизно 45 мільярдів доларів у 73-му році до понад 160 мільярдів у 1980-му. У відповідь держава у 1974 році запустила план Месмера і зробила ставку на атомну енергетику, забудувавши за 15 років понад 50 атомних реакторів. Вже тоді стало зрозуміло, що економіка більше не здатна підтримувати той самий рівень соціальної щедрості, оскільки впродовж 1975-80 років соціальні видатки зросли із 16,5% до майже 20,5% ВВП. Бюджетний дефіцит, починаючи з 1978 року, став постійним, сягнув 1,8% ВВП. Надалі, із року в рік він поступово зростав, закріпивши розрив між доходами та видатками держави. Вибір соціально орієнтованої держави досяг точки неповернення у 1981 році, коли до влади приходить Франсуа Міттеран.
перший президент-соціаліст П'ятої Республіки. Він уособлював віру в справедливість, рівність і можливість побудувати державу, де кожен захищений. Уже у перші 2 роки він збільшив мінімальну зарплату із 1135 до 1326 євро в еквіваленті на сьогоднішні розрахунки. Скоротив робочий тиждень від 40 до 39 годин та ввів 5-й оплачуваний відпустковий тиждень. Знизив пенсійний вік із 65 до 60 років і націоналізував 39 найбільших банків та 5 промислових груп: енергетику, вугілля, транспорт, автомобілебудування та фінансово-кредитну систему. Тоді і почалася криза. Інфляція впродовж 1979-82 років трималася не нижче 10% та досягла піку у 1981 році – 13,9%. Це було значне зростання після стабілізації у 1978-му, коли річна інфляція складала 9%. Безробіття так само зросло із 5,3% у 1978 році до понад 8% у 1982-му. Інвестори почали тікати з країни, а французький франк кілька разів доводилося девальвувати. У 1983 році Міттеран був змушений здійснити різкий розворот від соціалістичного романтизму до жорсткої бюджетної дисципліни. Цей епізод увійшов в історію як «Tournant de la Grue» – поворотом жорстокості. Кінець 1980-х став моментом, коли французька соціальна держава вперше стикнулася із власними межами. Безробіття піднялося до 9,2% у 1987 році, що стало найвищим показником із часів Другої світової війни внаслідок повороту до жорстокості 1983-го. А державний борг у 1984 році вперше перевищив 30% ВВП, стрімко зростаючи щороку на 1-2% ВВП. На цьому фоні соціальні витрати продовжували збільшуватися, досягнувши у 1990 році 24,4% ВВП, другого показника у Західній Європі після Швеції із показником 26,9%. У цей період на авансцену виходить уряд Мішеля Рокара, колишнього міністра територіального розвитку та міністра сільського господарства, який у 1988 році запроваджує реформу мінімального доходу від працевлаштування. Це був перший у Франції інструмент, що поєднав соціальну допомогу з обов'язком поступової інтеграції на ринок праці через контракт на включення, який передбачав участь у програмах навчання, перекваліфікації чи соціального супроводу. Реформа мала на меті зламати модель пасивних виплат, адже наприкінці 1980-х сотні тисяч французів отримували допомогу без жодних механізмів повернення до зайнятості. Мінімальна виплата при працевлаштуванні надавалася після перевірки доходів, але без жорсткого часового ліміту. І вже у 1989 році його отримували близько 400 тисяч осіб, що вимагало понад 1,7 мільярдів євро у тодішніх цінах бюджетних витрат у перший же рік дії програми. Попри політичне схвалення, ідеї активної допомоги викликала і спротив. Профспілки та ліві інтелектуали застерігали, що може перетворитися із права на допомогу на інструмент контролю над бідними. Проте закон ухвалили і запустили в дію, а Франція увійшла у 1990-ті з новим, але недосконалим механізмом боротьби із бідністю на тлі зростання безробіття понад 9%. Водночас соціальні витрати продовжували зростати швидше, ніж економіка. Із 1980 по 1990 ВВП Франції зріс на 81,6%, тоді як соціальні видатки збільшились більш ніж на 120%. За прем'єрства Леонеля Жоспена наприкінці 1990-х безробіття все ще залишалося високим, близько 12%, а серед молоді майже 20%. Жоспен вірив, що скорочення робочого часу створить більше робочих місць. Так з'являється знаменита реформа 35 годин, закріплена законами Обрі 1998 і 2000 років.
За оцінками уряду, скорочення робочого тижня мало створити до 500 тисяч робочих місць та скоротити безробіття на 1,5%. Але фактичні результати виявилися протилежними. Зарплата та вартість на душу населення впали на від 1,5 до 2,5 та від 2 до 6% відповідно в різних типах підприємств, а продуктивність праці впала до 5%. Проблеми ринку праці зберігалися і після 2000 року. Коли у 2002 році Жоспен програв вибори, безробіття все ще трималося біля 9%, а дефіцит бюджету перевищив 3% ВВП. Тоді французи зрозуміли, що соціальні експерименти можуть мати реальну політичну ціну. Жоспен навіть не вийшов у другий тур, поступившись ультраправому Жану Марі Ле Пену. Наступним новим обличчям французьких реформ став Ніколя Саркозі. Він прийшов до влади у 2007 році, в момент, коли фіскальна модель Франції вже працювала на межі виснаження. Державний борг перевищив 65% ВВП і стабільно зростав. Бюджет залишався хронічно дефіцитним, а держава дедалі більше фінансувала соціальний контракт за рахунок запозичень, а не економічного зростання. Податкове навантаження у Франції сягало близько 43% ВВП, але проблема була не лише в його рівні, а у структурі. Ставка робилася на податки на працю і капітал, високі соціальні внески, прогресивний податок на доходи фізичних осіб, корпоративний податок понад 33% і податок на багатство. Це завищувало вартість робочої сили, підривало конкурентноспроможність бізнесу і стимулювало відтік інвестицій. При цьому високі податки не забезпечували фінансову стійкість. Державні видатки перевищували 53% ВВП, але ефективність перерозподілу знижувалася. На цьому тлі Саркозі обіцяв зламати фіскальну інерцію. Він знижує податок на спадщину, спрощує трудовий кодекс, намагається реформувати ринок праці, орієнтуючись на німецьку модель, яка після реформ Герхарда Шрьодера отримала стійке зростання. Але у Франції простір для маневру був дуже обмеженим. Зниження податків підривало бюджет, а скорочення витрат викликало спротив вулиці. У 2010 році спроба Саркозі підняти пенсійний вік із 60 до 62 років спричинила масові протести за участі понад 3 мільйонів людей і загально національні страйки працівників нафтопереробних заводів. Париж перетворився на місто барикад. Та все ж уряд вистояв, реформу провели. Але рейтинг Саркозі впав. У першому турі президентських виборів він набрав 27%, а у другому – 48%, що не дало змоги перемогти на виборах 2012 року. Конфлікти навколо реформ показали ключову рису французької моделі. Будь-які зміни соціальних гарантій викликають високий суспільний спротив і мають високу політичну ціну. Але у цьому й полягає відповідальність влади в ухваленні непопулярних рішень заради довгострокової життєздатності держави. Коли політика зводиться до забезпечення електоральної підтримки, держава втрачає здатність розв'язувати структурні проблеми. Популізм лише відкладає реформи, маскуючи дефіцити та неефективність, які з часом виходять на поверхню у формі криз. У 2017 році Франція обрала 39-річного Еммануеля Макрона в момент глибокого перелому між щедрою соціальною державою і слабким зростанням, високими податками і падінням конкурентноспроможності, вимогою реформ і нетерпимістю до змін. Він обіцяв оновлення без зламу соціальної моделі. За 2 десятиліття до нього Франція провела менше структурних реформ, ніж інші великі економіки Європи. Тому Макрон отримав підтримку як компромісна фігура, здатна зрушити систему. Його мандат від самого початку був не про ентузіазм, а про зіткнення з країною, яка одночасно вимагала змін і боялася їх наслідків. Коли Макрон прийшов до влади, економічні показники Франції вже роками сигналізували про системні проблеми. У 2017 році безробіття становило 9,4%, залишаючись підвищеним впродовж усього попереднього десятиліття. Після кризи 2008 року рівень зріс із 7,4% до піку 10,4% у 2015-му і лише незначним чином знизився напередодні президентських виборів, що було більш ніж вдвічі вищим, ніж
у Німеччині – 3,8% безробітних. Державний борг у 2017 році перевищив 98% ВВП, а дефіцит залишався на рівні 2,6% ВВП. Податкове навантаження майже через десятиліття поступового зростання із 43% ВВП у 2007-10 роках досягло свого піку у 2017 році – понад 46% ВВП, найвищого показника у Європі. У 2017 році понад 40% усіх бюджетних видатків припадало на соціальний захист, більше, ніж на всі класичні функції держави разом, від оборони до громадського порядку й екології. Макрон вступав у посаду з розумінням, що соціальна держава ХХ століття стала тягарем для сучасної економіки. Держава брала на себе майже всі ключові життєві ризики громадян через мережу конкретних програм, зокрема мінімального доходу від працевлаштування, допомоги безробітним і житлових субсидій, причому понад 80% соціального бюджету було зосереджено у пенсіях та охороні здоров'я. Більше, ніж у Швеції, Італії чи Німеччині. Але економіка не встигала за масштабами зобов'язань. Продуктивність праці після фінансової кризи 2008 року зростала у середньому на 1% на рік, повільніше і менш стабільно, ніж у країнах Північної Європи. Паралельно слабшала виробнича основа. За 2 десятиліття частка промисловості у ВВП скоротилася із 15 до 10%. Виходив системний дисбаланс. Держава розширювала соціальні гарантії швидше, ніж економіка створювала нову додану вартість для їх утримання. У цих умовах будь-які реформи вимагали не лише економічної логіки, а й політичної мужності. У 2018 році Макрон намагався врятувати ситуацію, запровадивши єдиний 30% податок на фінансові доходи та замінивши податок на багатство податком на нерухомість. Він застосовується до чистої вартості нерухомих активів понад 1,3 мільйонів євро за прогресивною шкалою – від 0,5% до 1,5%. У 2024 році податок на нерухомість забезпечив близько 2,2 мільярдів євро надходжень, що майже вдвічі менше, ніж податок на багатство. Ці зміни мали зробити Францію привабливішою для інвесторів на тлі конкуренції з європейськими податковими гаванями, насамперед із Люксембургом, Ірландією, Нідерландами та Швейцарією. Паралельно Макрон взявся за реформу трудового законодавства. У 2017 році постанови «Ordonnance Макрон» спростили колективні переговори, обмежили компенсації за звільнення та спростили процедури найму і скорочень. Суттєво спростили кодекс праці, який у деяких виданнях розрісся до понад 3000 сторінок і став символом надмірної зарегульованості. Певний час здавалося, що реформи працюють. У 2019 році безробіття впало до 8,4%, а середній розмір інвестицій зріс на 19% із 5,5 мільйонів євро у 2018 році до 6,8 мільйонів євро у 2019 році. У рейтингу глобальної конкурентноспроможності Всесвітнього економічного форуму Франція піднялася із 22-го у 2017 році на 15-те місце у 2019-му. Макрон говорив про відродження французької економіки, і для багатьох це звучало переконливо. Та реформи не відбулися без драми. У листопаді 2018 року по всій Франції водії у жовтих жилетах почали блокувати дорогу, протестуючи проти підвищення акцизу на пальне. Збільшення податку становило із 53 до 60,6 євроцентів за літр на дизельне пальне та із 65 до 68,9 євроцентів на бензин у 2018 році. Із подальшим збільшенням до 67,1 євроцента на дизельне паливо та 71,8 євроцента на бензин із січня 2019 року. 17 листопада, у перший день протестів, участь взяли 290 тисяч демонстрантів. Це були люди із середніми доходами, для яких авто – життєва необхідність, а не розкіш. Для них додаткові кілька євро на бак означали не екологічну політику, а реальне погіршення життя. Через кілька тижнів на вулиці Парижа вийшло близько 10 тисяч людей.
Протягом кількох місяців країна пережила наймасштабніший соціальний протест із 1968 року. Барикади на Єлисейських полях, розбиті вітрини розкішних універмагів, ювелірних та дизайнерських магазинів, спалені машини. Це був не протест проти податку, а проти самої ідеї, що держава може вимагати більшого в той час, коли громадяни не відчувають покращення економічних умов. Жовті жилети оголили глибшу проблему Франції. Майже 15% населення, 10 мільйонів людей, живе на межі бідності, а понад 4 мільйони людей залежать від соціальної допомоги. Макрон спробував згладити протест, збільшивши мінімальну зарплату на близько 100 євро на місяць і скасувавши частину податків, у тому числі заплановане підвищення податків на пальне, що коштувало бюджету майже 10 мільярдів євро. При наявному державному борзі у 98,5% до ВВП. Протест стих, а влада повернулася до запланованих реформ лише у 2020-му. Найважчим випробуванням стала пенсійна реформа. Франція витрачає на пенсії понад 14% ВВП. Це один із найвищих показників у Європейському Союзі, вдвічі більше, ніж у Естонії чи Норвегії. В Україні до повномасштабного вторгнення найбільшою статтею державних видатків також було пенсійне забезпечення. У 2021 році спрямовано на пенсійні виплати близько 9,5% ВВП. Менше, ніж витрачає Франція. У середньому французький чоловік проводить на пенсії понад 23 роки, жінка – понад 27 років, що є одним із найвищих показників у світі. У цих умовах система не могла вижити без підвищення пенсійного віку. Макрон наполягав на підвищенні пенсійного віку із 62 до 64 років. За економічними показниками це виглядало неминучим. Населення стрімко старіє, а число працюючих, які утримують систему, скорочується. Якщо у 2000 році частка французів віком понад 65 років становила близько 16%, то зараз вона зросла до 22%. І цей тиск на пенсійну систему лише посилюється. Але народ на вулицях відповів так само, як раніше. У 2023 році Францію охопили протести, що тривали майже 6 місяців. Спроба уряду підвищити пенсійний вік, продиктована демографією і дефіцитом системи, викликала блокування транспорту та вуличні зіткнення по всій країні. У пікові дні на вулиці виходили 1,2 мільйони людей. Страйки паралізували залізницю, метро і авіасполучення. У Парижі не вивозили сміття майже 3 тижні, і туристи публікували фото столиці заваленої пакетами. Економічна логіка знову зіткнулася із політичною реальністю. Навіть обґрунтовані зміни сприймалися як загроза звичному порядку, а реформа – як посягання на гарантоване. Це був не просто протест проти конкретного закону, а реакція системи, яка щоразу захищається від будь-якого перегляду власних правил. Попри спротив, Макрон провів реформу, використавши статтю 49.3 Конституції. Інструмент, який дозволяє ухвалювати закон без голосування парламенту. Політична ціна була величезною. Його рейтинг прихильності впав до 28%, а суспільство розкололося на тих, хто вважає його технократом, який рятує країну, і тих, хто бачить у ньому президента багатих. Хоча реформа 2023 року підняла пенсійний вік і намагалася стабілізувати фінанси держави, це не призвело до значного зниження частки пенсійних витрат. У 2023 році вони становили близько 14,4% ВВП. Для порівняння, Швеція витрачає на пенсії приблизно 7, а то й 7,5% ВВП. У Німеччині 10,3%, у Швейцарії 6,8%. В Україні у 2025 році витрати пенсійного фонду складали вже 11,43% ВВП. За оцінками аудиту Cour des Comptes, навіть після реформи 2023 року дефіцит пенсійної системи Франції до 2035 року може сягнути 15 мільярдів євро щороку, із великою ймовірністю зростатиме й далі до 30 мільярдів євро у 2045.
Риса, яка визначає французьке сьогодення, це країна, де держава витрачає більше, ніж може собі дозволити. Частка державних витрат у Франції досягла 57,1% ВВП у 2024 році, що є найвищим показником серед усіх великих економік. Навіть Німеччина, яка традиційно вважається символом соціальної моделі, витрачає 48%, в Італії близько 54%, Іспанія – 45%, Нідерланди – 43%, а у Швейцарії – 33%. Соціальні витрати фінансуються за рахунок податків, насамперед із заробітної плати. Загальне податкове навантаження на заробітну плату становить 47,2%. Це означає, що майже половина вартості праці у Франції йде на податки. Середній показник у ЄС – 39,6%, у США – приблизно 28-30%, а в Україні – 37%. Багато великих французьких корпорацій відчули податковий тягар на своїх плечах іще із початку 2000-х. За 2 десятиліття Франція втратила частину головних штаб-квартир, які переїхали до Нідерландів, Люксембургу чи Ірландії, де податкова політика значно м'якша. Десятки стартапів, які могли б стати майбутніми чемпіонами французької економіки, реєструються в Амстердамі або Дубліні, щоб уникнути податку на прибуток, який у Франції довгий час перевищував 33%. Із країни тікають не тільки компанії, а й люди. Протягом останніх 20 років Франція стабільно входить до переліку країн із найбільшим відтоком високовартісних людей. Це особи, інвестиційні статки яких перевищують $1 мільйон. Лише у 2015-16 роках чиста міграція високовартісних людей становила понад 12 тисяч осіб, що зробило Францію одним із світових лідерів за відтоком багатих громадян. Причина – податок на багатство, який роками сягав до 1,5% від активів для дуже великих статків – понад 10 мільйонів євро. Робив володіння капіталом економічно невигідним. Цей податок свого часу обурив навіть Бернара Арно, найбагатшого європейця, керівника LVMH, який у 2012 році подав документи на отримання громадянства Бельгії. Хоча він згодом відкликав заяву, сигнал був важливий. У країні, яка говорить про рівність, навіть найбільші патріоти тікають від фіскального тиску. Паралельно із відтоком бізнесу та інвестицій соціальні витрати продовжують зростати. Втім, пенсії – лише один із елементів великої картини. Охорона здоров'я коштує державі понад 12,2% ВВП, що робить її однією з найдорожчих систем у Європі. Сама система охорони здоров'я та соціального страхування працює з хронічним дефіцитом. У 2024 році дефіцит становив близько 15 мільярдів євро, а офіційні прогнози на 2025 рік та 2026 рік говорять про можливе зростання до майже 23 мільярдів та 19,5 мільярдів відповідно. Енергетична політика Франції також має свою ціну. Хоча країна володіє однією з найбільших у світі атомних інфраструктур, понад 70% електроенергії виробляється на АЕС, у 2010-х роках уряд під тиском зелених вирішив скоротити залежність від атомної енергії. Натомість гроші спрямували в субсидування відновлювальних джерел. Результат – країна, яка десятиріччями була експортером електрики, у 2022 році почала імпортувати струм у пікові моменти, а ціни для бізнесу підскочили більш ніж на 40% за декілька років. Ще один із найшвидше зростаючих тягарів для бюджету – це обслуговування боргу. Державний борг Франції вже перевищує 3,3 трильйони євро, тобто понад 110% ВВП. За останні роки щорічні виплати відсотків підскочили з менш ніж 30 мільярдів євро у 2020 році до понад 50 мільярдів євро у 2025 році. А сьогодні наближається до 60 мільярдів євро на рік. Більше, ніж на вищу освіту або національну оборону. Усі ці показники формують одну просту, але болісну істину. Франція витрачає гроші так, ніби вони нескінченні. Вона фінансує соціальний комфорт кредитами, платить за сьогодення майбутніми доходами, намагається приховати економічну слабкість за показною щедрістю. Це країна, де прагнення бути соціальною державою перетворилося на фінансову залежність.
Система соціального захисту у Франції охоплює близько 99% населення, один із найвищих показників у Європі. І хоча не всі отримують грошові виплати, фактично кожен мешканець включений у широкий спектр державних програм підтримки: субсидії на житло, допомогу із безробіття, родинні виплати, RSA – мінімальний гарантований дохід, соціальне медичне покриття або пільги для малозабезпечених. Окрім того, Франція роками залишається країною з одним із найбільш регульованих ринків праці в Організації економічного співробітництва та розвитку. Звільнити працівника тут набагато складніше, ніж найняти. Нотаріальні процедури, компенсації, судові ризики, можливість поновлення працівника на посаді роблять найм працівника вкрай ризикованою справою для роботодавця. Це створює середовище, у якому роботодавці побоюються ризику, а тому найм відбувається повільно і обережно. У результаті безробіття серед молоді роками тримається на рівні 17-20%, хоча загальне безробіття знизилося до близько 7,5% впродовж 23-24 років. Франція витрачає на допомогу по безробіттю до 2% ВВП, що також є одним із найвищих показників у Європі. Вище тільки в Австрії та Іспанії. У середньому безробітний француз отримує близько 57% попередньої зарплати, а у деяких випадках до 75%. Європейські економісти давно помітили, що такі правила роблять період безробіття довшим, ніж у країнах із більш гнучкою системою. Це не лінь, це раціональна реакція на систему стимулів. Якщо держава гарантує житло, соціальні виплати, оплату комунальних послуг і навіть покриття медицини, то логічно, що частина людей втрачає мотивацію підніматися соціальними сходами. При тому, що лише 28% французів задоволені системою соціального захисту. Окремо стоїть питання міграції, яка зробила французьку соціальну модель іще дорожчою. Франція приймає до 300 тисяч мігрантів щороку, і значна частина з них потрапляє в систему соціальної підтримки протягом перших років після прибуття, посилюючи тиск на бюджет і підсилює суспільну напругу. Так, ще у 2017 році 41% французів виступали проти подальшого прийняття мігрантів. У 2019 році, за даними Ipsos, 65% респондентів вважали, що прийняття мігрантів не покращує ситуацію в країні, а 45% зазначили, що міграція посилює конкуренцію за соціальні ресурси та доступ до державних послуг. Франція стала країною, де соціальна держава породжує два табори – тих, хто живе за рахунок системи, і тих, хто її фінансує. Середній клас, який історично був опорою Французької республіки, скорочується. За останні 30 років він втратив близько 10% населення, а рівень податкового навантаження залишається високим. Проблема полягає в тому, якщо держава годує, але не стимулює, суспільство поступово втрачає здатність рухатися вперед. Люди звикають до прийнятного рівня комфорту, але не до зусиль, які потрібні, щоб його підтримувати. Французька політика дедалі менше зосереджена на рішеннях і дедалі більше на збереженні моделі соціальної держави, сприйнятої як безумовна даність, де очікування суспільства випереджають економічні можливості. Політики розуміють, що ця модель більше не є фінансово стійкою, а будь-яка спроба змінити систему завершується протестами. Навіть у випадках, коли ці рішення були економічно обґрунтованими. Ніколя Саркозі програв вибори після пенсійної реформи 2010 року. Макрон намагався зламати систему, але навіть він зіткнувся із спротивом. Його рейтинг схвалення після протестів жовтих жилетів та після пенсійної реформи 2023 року впав до 28%. За даними ІФОП, понад 72% французів вважають, що держава проводить реформи проти волі народу, але водночас 81% погоджуються із тим, що пенсійна система потребує змін. Це парадокс, який пояснює всю французьку політику. Суспільство визнає проблему, але категорично відмовляється від її розв'язання. На президентських виборах 2022 року сумарна підтримка радикальних кандидатів, крайніх лівих та крайніх правих, сягнула понад 54%. Це
історичний максимум. У другий тур вийшли технократ Макрон і правопопулістка Марін Ле Пен. А традиційні партії, які формували політику Франції майже півстоліття, набрали менше 7% разом. Ліві пропонують збільшити соціальні виплати, знизити пенсійний вік, підвищити податки на багатих, націоналізувати ключові підприємства і заморозити ціни на продукти. Праві пропонують зменшити міграцію, посилити порядок і збільшити державні витрати на безпеку, теж не особливо обмежуючи соціальну сферу. Обидві сторони обіцяють більше держави, тільки у різних формах. І жодна не говорить виборцям, що будь-яке більше означає ще більший борг, і ще більший дефіцит, і ще вищі податки. Показово, що рівень довіри французів до політичних інституцій дуже низький. Опитування CVPOV у лютому 23-го показує, що парламенту довіряють 28% громадян, уряду 26%, а політичним партіям лише 16%. Коли суспільство не вірить тим, хто керує державою, воно починає шукати порятунку в самій державі, у ще більших виплатах, у сильнішій ролі соціальної системи. Франція постійно перебуває у стані політичного маятника. Уряд обіцяє реформи, суспільство виходить на вулиці, уряд відступає. Бюджетний дефіцит у 2025 році збільшився до рівня 5,5%, що майже вдвічі перевищує Маастрихтський критерій ЄС – 3%. Політики, які обіцяли більше соціального, набирають популярності. Потім економіка вимагає змін, але коли хтось намагається їх провести, маятник знову перекидається у бік розчарування у системі. Франція дала світові Декарта, Вольтера, Моне, кіно, моду і кілька революцій, але створила систему, яка з часом почала працювати проти неї самої. Соціальна держава виникла як захист від бідності, але з часом стала джерелом залежності. Пенсійну систему складно утримувати, ринок праці жорсткий, а будь-які реформи викликають масовий спротив. У відповідь держава дедалі частіше закривала проблеми боргом. Франція стала дзеркалом Заходу, яке раніше за інших дійшло межі. У 20 столітті соціальна держава була панацеєю. У 21-му – системою, що потребує перезавантаження на тлі старіння, боргів, високих податків і стагнації продуктивності. У 2024 році французький борг перевищив 110% ВВП. Це стало межею, коли країна фактично живе не на доходи, а на майбутні податки. Вона фінансує сьогоднішній комфорт завтрашніми можливостями. Державні витрати, що у 2024 році зросли до 57% ВВП, є рівнем передкризових економік. Найважливіше в цій історії не показники, а звичка покладатися на державу, яка все компенсує і все обіцяє. А якщо політики приймають зміни, що виходять за усталену норму, народ виходить на вулицю із протестами. У країні, де кожен страйк стає частиною політичного процесу, а кожна реформа – приводом до блокувань, соціальна держава перетворилася із механізму підтримки на механізм гальмування. Україна сьогодні будує економіку посеред повномасштабної війни. Спокуса піти шляхом Франції – багато давати, багато гарантувати, багато компенсувати – дуже велика. Але наше майбутнє залежить від того, чи зможемо ми уникнути її пастки. Україна не може іще десятиліттями накопичувати борги. Станом на жовтень 2025 року державний борг уже сягнув 197,2 мільярдів доларів, приблизно 94% ВВП. Із них зовнішній – понад 145 мільярдів доларів, це 69% ВВП. Немає можливості її фінансувати дефіцити і не можна дозволити політиці замінити економіку емоційними обіцянками. Українське суспільство сьогодні сильніше за французьке. Вміє працювати, боротися, виживати. Але сила людей не гарантує міцність інституцій. І якщо побудувати систему, де держава компенсує все, вона забере мотивацію. Якщо виборець очікує від держави дедалі більше, то країна стане заручницею цих очікувань. І якщо роздавати більше, ніж економіка може витримати, легко повторити французьку помилку. Україна має дивитися на досвід Франції як на урок, до чого може призвести соціал-популізм, який привносить у жертву економічне зростання та економічну свободу. Ми уважно читаємо всі коментарі. Поділіться думкою, враховуючи сьогоднішні демографічні виклики, чи потрібно Україні будувати щедру соціальну модель, як у Франції. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network.